Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах. Вітаю на Суспільному. 20:30 на годиннику. Про найважливіші події в Волині говоримо зараз в інформаційному випуску «Тиждень Луцьк». У студії для вас працює Оксана Кот. Розпочинаємо з огляду подій за тиждень. Луцьк. Від 11 березня у центрі Луцька о 9:00 щоденно лунає оповіщення про загальнонаціональну хвилину мовчання. Полеглих воїнів вшановуватимуть під звуки пісні «Пливе кача», розповіла Суспільному волонтерка Анастасія Рудик. 12 березня біля храму Різдва Пресвятої Богородиці у Камені Каширському сталася шарпанина. Прихильники УПЦМП не пускали до церкви місцевих жителів, які офіційно перейшли до ПЦУ. Зі слів поліцейського Олександра Ольшевського, біля храму зібралися орієнтовно 300 людей. Із запитом про забезпечення доступу релігійної громади ПЦУ до майна храму люди звернулися до міського голови Камені Каширського Віктора Пася. З його слів, допомогти вірянам потрапити у церкву мають правоохоронні органи. Внаслідок вибуху у лісі біля села Колпитів у Володимирському районі загинули троє людей. Спеціаліст сектору Нацполіції Волині Олег Плазовський розповів Суспільному. До поліції надійшло повідомлення від жительки району про те, що двоє братів її чоловіка разом із односельцем пішли у ліс з металошукачем та не повернулися. Згодом правоохоронці знайшли у лісі тіла трьох місцевих жителів – 27, 35 та 38 років. Попередньо волиняни загинули внаслідок здетонування снаряду часів Другої світової війни, сказав Олег Плазовський. 28-річний боєць селища Головне Дмитро Сливець, який втратив на війні обидві ноги, почав ремонтувати дорогу біля свого будинку. Йому допомагають односельці. На ремонт пішло 25 тисяч гривень. Частину ветеран витратив з власної кишені, частину зібрали місцеві. Зі слів селищного голови Миколи Демидюка, у бюджеті громади на ремонт дороги грошей немає. Дозволи на перебування у прикордонній смузі в межах області почали оформляти у Волинському прикордонному загоні, поки звернень від людей не було, розповів Суспільному начальник загону Сергій Лозінський. Згідно з новою постановою про прикордонний режим, щоб перебувати, проживати або працювати у прикордонній смузі, потрібен дозвіл встановленого зразка. В межах Волині прикордонна смуга – це 5 кілометрів завширшки від лінії державного кордону, протяжність якого 432 кілометри. Він пролягає на межі з Білоруссю і з Польщею, каже Сергій Лозінський. І далі у випуску детально розповімо про реєстрацію на національний мультипредметний тест, яка стартувала 14 березня. Як це відбувається на Волині? Що кажуть одинадцятикласники, батьки та педагоги? Як розповіла Суспільному завідувачка відділу зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко, запис відбувається через онлайн-кабінет користувача, авторизація відбувається через персональний ідентифікаційний номер та паспортні дані. Під час реєстрації учасники з числа здобувачів повнозагальної середньої освіти поточного року подають довідку із закладу освіти, довідка встановленого зразка. Якщо учасник має певні особливі потреби, пов'язані з станом здоров'я, учасник мусить ще завантажити до програми реєстраційної ще і довідку, форма 086-3О. Одинадцятикласниця Єлизавета Сорока з Володимира спробувала зареєструватися на тестування у перший день реєстрації – 14 березня. Чи вдалося їй це? І як дівчина готується до національного мультипредметного тесту, розпитувала Тетяна Біскуп. Саме основне в формулах – це, бачите, логічний розв'язок того чи іншого рівняння. Єлизавета Сорока, випускниця Володимирського ліцею номер 5, каже, мріє стати лікаркою, тож готується до здачі тестів з математики, біології, української мови та історії України. Займаюся на сайті ЗНО «Освіта», проходжу тести, також в мене є тренажер з історії України, по карточках займаюся, книжками їх ходжу до репетитора. Краще, аби запам'ятати формули, я їх причепила на холодильник. Кожен раз, коли я проходжу, я дивлюся на ці складні моменти. Аби донька впевнено почувала себе під час національного тесту, постійно повторюють пройдений матеріал, розповідає мама випускниці Раїса. Субота, неділя ми приділяємо з нею часу, і з математикою працюємо, з історії. Єлизавета спробувала зареєструватися на тест 14 березня через онлайн-кабінет користувача. Сьогодні перший день реєстрації. Я заходжу на сайт Український центр оцінювання якості освіти, персональний кабінет. І ввожу свої дані.
Але я зараз не можу, тому що багато хто приєднується, і я спробую це пізніше. Єлизавета каже, якщо не вдасться зареєструватися самостійно, то звернеться за допомогою до шкільного вчителя з інформатики. Участь в тестуванні можуть взяти випускники шкіл і професійно-технічних закладів цього та минулих років. Реєстрація триватиме до 11 квітня, сказала Алла Корнейко, завідувачка відділу зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Наголошую на тому, що участь у НМТ 24-го року не є обов'язковою. Якщо людина хоче вступати до університету, відповідно до умов прийому до закладів вищої освіти, ці особи повинні скласти, пройти через національне мультипредметне тестування. І результати національного мультипредметного тестування з 4 предметів якраз таки і будуть тими результатами, які необхідно подавати для участі у конкурсному відборі. Чи складно буде волинським випускникам складати НМТ у новому форматі? Що радять вчителі своїм учням, опираючись на досвід минулих років? Та як краще підготуватися до тестувань, дізнавалася Наталка Клекоцюк. Луцький ліцей номер 23. Цього року тут складатимуть НМТ 65 випускників-одинадцятикласників. Щоб дізнатися, як відбувається підготовка до тестування, ми йдемо на урок історії України. Історія України цього року стала третім обов'язковим предметом національного мультипредметного тесту, говорить вчитель історії Руслан Самостян. З його слів, щоб підготуватися до нього, школярі повинні опрацювати навчальну програму, починаючи з 8 класу. Від Люблінської унії 1569 року до сьогодення. Одинадцятикласник Даниїл Латишев напередодні Нового року спробував пройти демо-версію тестування у новому форматі упродовж 4 годин з 20-хвилинною перервою. Якщо ти збиваєшся на одному питанні і виділяєш на нього більше часу, то тоді не виходить виконати всі інші, і тоді дуже багато помилок. Якщо тривога, діти змушені залишати приміщення школи, спускатися в укриття, іде перерва. Вони так 4 години на нервах переживають, і їм знову треба перелаштовуватися на складання даного іспиту. До складання НМТ почали готуватися ще у 10 класі, розповідає класна керівниця 11-класників, вчителька української мови та літератури Лариса Демчук. Така велика проблема з наголосами, бо немає такого жодного НМТ, де б не було б завдання поставити правильно наголоси. Для підготовки до тестування виконавчим комітетом Луцької міської ради та педагогічною радою ліцею було виділено 2 додаткові години, які відбуваються щотижня після уроків, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Людмила Лукаш. Підготовка до національного мультитесту – це не підготовка виключно за період 10-11 класу. В першу чергу це треба мати ретельну базову підготовку. І тому для учнів вже 8-х і 9-х класів сьогодні вже треба задуматися над тим, як поступово готуватися. Цього року вже збільшений пороговий бал. І оцей мінімальний бал, що минулого року було, треба було випускнику набрати в межах 10%, а зараз 15% правильних відповідей. З її слів, серед дисциплін на вибір учні надають перевагу предметам відповідно до умов вступу у вищі навчальні заклади. Одинадцятикласниця Анна Мороз 4-м предметом обрала географію. Я стараюсь готуватись сама і відвідую вебінари на інших 3 предметах, і так само ходжу на додаткові уроки. Найбільше я переживаю за математику. На тестах з математики учні найчастіше роблять помилки при розв'язуванні задач обчислювального характеру, розповідає вчителька Галина Пікун. Поспішають, вони можуть упустити якусь дрібничку, а у нас дрібничок не буває. Зі слів заступниці директора з навчально-виховної роботи Людмили Лукаш, перед НМТ для старшокласників проводитимуть психологічні тренінги, щоб налаштувати школярів на успішне складання тестів. Зі слів Алли Корнейко, торік участь у національному мультипредметному тестуванні взяли 10 тисяч людей. 17% з них – випускники попередніх років. Цього року розраховують орієнтовно на таку ж кількість учасників і пунктів тестування, яких на Волині буде 25. Це, як правило, великі міста або колишні райцентри. Головна вимога – це укриття. І це уся інформація випуску. Нагадаю, ви також можете дивитися та читати новини на нашому сайті «Суспільне медіа» у підрубриці «Регіони». Спокійних вам вихідних!